4-річний Тимофій приїхав в гості до бабусі з дідусем. Вчора хлопчика вже збиралися вести додому. Але тут на нього напала собака. Він тут гостував у тьоті, у моїй тьоті, у бабушки своєї, і збиралися вже їхати додому в село. Вони побачили, що в них на машині спустилося колесо, і взялися його підкачати. Хлопчик весь цей час знаходився поруч з дорослими. Цей собака, він лежав, пішов до дитини, і дитина протягнула руку, щоб і погладити, і вона на нього накинулась, схопила, по суті діла, вона свою пасть. Він дуже великий, цей собака, і він відкрив пащу і захопив його голову. Дитину одразу відвезли до лікарні. У травмпункті Тимофія обробили рани, декілька прокусів, але щеплення від сказу та протиправцю хлопчику не зробили. Надали першу медичну допомогу, але сказали, що треба тепер слідкувати за собакою протягом 2 тижнів, тому що немає вакцини немає, і треба тепер перевіряти, чи нема в собаки сказу. Надали довідку про те, що дитина була травмована. Тепер Тимофій разом з мамою протягом 2 тижнів ходитиме до лікарні на перев'язування. Собаку сьогодні по обіді співробітники комунального підприємства «Центр захисту тварин» відловили, помістили у клітку та спостерігатимуть за її поведінкою 14 днів. За нею ведеться просто спостереження, бо сказ має дуже яркі ознаки. Якщо собака веде себе підозріло, тоді вже будуть робитися якісь там додаткові аналізи. Якщо собака веде себе адекватно, знаходиться, вона здорова, то ми просто там 14 днів будемо спостерігати, потім даємо документ про те, що собака була під доглядом, то що вона здорова, ветеринар підпише цей документ і дасть документ батькам про те, що собака не хвора на сказ. Після 14-денного карантину долю собаки вирішуватиме спеціально скликана комісія. Якщо ця собака буде визнана комісією агресивною і небезпечною для суспільства, вона буде під так, як по діючому законодавству. Є вимоги законодавства, буду підвергнути евтаназії. Дитина зараз почуває себе добре, а якщо у собаки все ж таки виявлять сказ, у місті буде оголошена надзвичайна ситуація і до її вирішення залучать всі профільні служби, лікарів та надзвичайників. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.